Це вулиця Шевченка у Копичинцях Чортківського району. Працівники місцевого комунального підприємства прибирають наслідки негоди. Керівник підприємства Роман Барабуля показує відео, яке відзняв на телефон під час грози 25 липня. Буквально за 5-10 хвилин випав град, місцями завбіжки, куряче яйце. Наробило дуже багато біди. Все місто було завалене покрівлями, бляхами, перекриттями, різними будівельними матеріалами. Взагалі по всьому місту поламало дуже багато дерев, дуже багато було обривів лінії електропередач. І ми вчора в терміновому порядку зібрали всі екстрені служби. Ліквідовували наслідки негоди майже сотня людей, розповідає Роман Бараболя. У Купичинецькій міській раді приймають людей, яким стихія завдала збитків. За півтори години оформили 150 заяв, розповів голова громади Богдан Келічавий. Окрім житлових будинків, пошкоджено також будівлі комунальної власності. По установах, якщо говорити, наприклад, там школа номер 2 – це 19 вікон, в школі номер 1 багато також поруйнувань. Будинок школяра, там весь дах вершито розбитий, при тому, що зараз ще знову падає дощ. Тобто ці наслідки ростуть. Для того, щоб оцінити, скільки нам потрібно для ресурсу для ліквідації, нам треба зафіксувати взагалі саму шкоду. У міській раді створили комісію, яка визначатиме розмір збитків, каже Богдан Келічавий. Резерв у нас є зараз в районі 900 тисяч гривень, але будемо бачити, чи нам цього буде достатньо, чи нам потрібно буде шукати додаткові ресурси. За словами Богдана Келічавого, негода завдала шкоди також жителям сіл Копичинецької громади. У цьому будинку в селі Тудорів живе 64-річна Надія Пришляк. От, бачите? От побило всі вікна, все й шифер, дюра на дюрі, все повністю, і з одної сторони, і з другої. Повилітали рамці з вікнами, все повністю побило, понищило. А так виглядає будинок, у якому мешкає Надія. Стеля впала, ми вже трохи винесли, бо то ще вчора впала, сьогодні далі падає, страшно стояти, бо можна голову впасти. Загалом у Тудорові через негоду пошкоджені 170 будинків. Розповідає представниця Копичинецької міськради Оксана Злочовська. Пошкоджене кожне господарство. На городах практично знищено все, дорога знищена, світла немає. І на даний час швидко не включать, тому що стопи попадали і дроти повідривало, то ситуація дуже складна на даний час. Після негоди сьогодні станом на 7 ранку в області від електропостачання було відключено 35 населених пунктів. Про це під час брифінгу повідомила заступниця директора обласного департаменту житлово-комунального господарства та енергозбереження Софія Близнюк. Станом на 17 годину електропостачання в усіх населених пунктах відновили. Любов Гадомська, Анастасія Кісіль, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.